Існують такі професії, які завжди користуватимуться попитом. Професія чоботар якраз із таких, причому вона не тільки існує з давніх часів, але й продовжує розвиватися. Майстерень з ремонту взуття в Обухові чимало, а це свідчить про попит на їхні послуги серед населення, чи, можливо, на жаль, про невисоку якість взуттєвих виробів. Наші журналісти з перших вуст дізнавалися про особливості цієї професії. Кожен з нас вже не уявляє свого життя без взуття. Воно служить нам захистом від різних видів негативного впливу. Як механічного, коли можна пошкодити ногу при ході, так і від холоду. Неабияку увагу сучасні споживачі приділяють і естетичному вигляду свого взуття. Адже хочеться, щоб воно було не тільки практичним, а ще й милувало око. Не існує такого взуття, яке рано чи пізно не потребувало б ремонту. Саме для цього і існує професія взуттєвих лікарів – чоботарів. Петро Матійчик цим займається з 1994 року. До вибору такого роду занять його наштовхнуло саме життя. Я самоучка. Я сам по собі, я робив раніше на картонній фабриці. В гаражі, в енергоцеху, я токарем робив, слесарем. Токар 5-го розряду, 4-го розряду, слесаря. От. А потім таке життя в нас складається, що зараз виживати на картонки, як би сказати, дуже важко жити. На одну зарплату там отак ото ходить. От. І тоді зарплата дуже мала була. От. І я сам як токарем робив. От. І я вмів витачувати набойки, там знакомим там витачив, поставив комусь співробітникам. І тоді пішов. Вже поняв, що можу я далі піти. Замовлення від населення надходять різні, тож байдикувати не доводиться. А ти навіть з сумками приходять, і ремнями запасними, які теж приносять, і сумки, закльопки там чи це. А в основному сапожні, то набойки, супінатори, кому що, і замінять щось там. Тільки, правда, то я, машинки в мене немає, то я замки не міняю. Петро Васильович має свою думку стосовно взуття, яке зараз виготовляється. І покращення якості він не спостерігає. Зараз взуття, як не странно, але дуже і дуже погане. Качество нікудишнє, будемо казати. Зараз дуже багато, тож мода пішла на лакіровку, лаковий цей. А воно ж ніякого качества нема, ноги парять людям. От. Але ж зато красиво, хоча б, якщо вже купують люди, то хай би вже купували кожен. Хоча не в кожного гроші дозволяють. На жаль, як виявляється, зовсім немала вартість взуття не є гарантією його якості. Дуже великої різниці немає. Краще на ці гроші купити 2-3 пари і 100%, що хватить виходити на сезон. Ну, якщо добре, то на 2, на 3, то вже як, хто як буде ходити. Навіть приносили мені 2,5 тисячі гривень, обуви, сапоги стоять. От. Але ж качество, відповідно, що вже краще, ніж якісь такі, от, там за 500 гривень. Але ж все рівно, що вони теж ламаються, можливо, залежно, хто як ходить. А для того, щоб взуття нам служило довше, взуттєвих справ майстер радить дотримуватись таких рекомендацій. Так що ні в коїм випадку не пользуйся таким кремом. Краще всього купити, хай він дорожчий, це, наприклад, як ківі. От. Може реклама, може ні, це для ківі, це найкращий в нас обув. Як і раніше колись. Покремив сапоги щіточкою, от. Покремив собі кремом, от. Потім взяв войлок. Обикновений, який в сапогах ото розпоров сапоги, і тим войлоком натерти, і буде саме і буде блеск, і дуже прекрасно. І тоді воно ходить, і вода стікає. От. А таким кремом ваксою, це пользується тільки для підкраски. Чоботарство – така галузь, яку теж не обійшла складна економічна ситуація. Тому коштуватиме тепер ремонт взуття дещо дорожче. Як не странно, може хай люди не сердяться, але ж виходить, що нам кожен день от снабженець приїхав, кожну середу приїде, от вже його ціна зовсім друга. Сьогодні одна, на слідчу неділю приїхав, вже зовсім друга. Либо поїхав в той же магазин. Учора ж брав по одній ціні, на другий день приходиш, приїжджаєш і у Києві буває такі моменти, що треба срочно їхати на Київ в магазин. Уже ціна зовсім друга. І залежно від того, і виходить, що хочеш чи не хочеш, приходиться піднімати і ту ціну. Ну, я би не сказав, що так вже не багато, воно піднімається. Раніше стоїло 15 гривень набойки, потім 20, зараз вже 25 гривень. Також усі чоботарі мають одне спільне прохання – забруднене взуття на ремонт не приносьте.
Але як би там не було, поки виготовляють та носять взуття, професія чоботар ніколи не зникне. Лілія Рагуцька, Марина Кочкіна, Олександр Костенніков, Володимир Кагарлик, студія «Барт».